Доброго ранку, шановні глядачі. Як завжди, починаємо щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні спікером, як завжди, буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Сценарій буде із складатися вступної частини міністра і потім сесія запитання-відповідь від журналістів. Нагадую, що свої запитання ви можете поставити через онлайн-форму у Google Документі на сайті Міністерства охорони здоров'я, де ми даємо кожного дня анонс із посиланням на відповідні запитання. Отже, Максиму Володимировичу, прошу до слова. Доброго ранку, шановні українці. Розпочнемо зі статистики. За минулу добу захворіло 415 осіб. З них 25 дітей та 64 медичних працівника. Було госпіталізовано 126 осіб. Зафіксовано 10 летальних випадків. При цьому 8 пацієнтів, у тому числі одна дитина, одужана. Загалом за весь час пандемії захворіло 6125 людей. З них 399 дітей, а також 1138 медичних працівника. При цьому загалом одужало 367 осіб, а летальних випадків 161. Звертаю увагу, що за попередню добу здійснено 3710 досліджень методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Івано-Франківській області – 44 та Житомирській області – теж. Вибачте, будь ласка, це якісь такі технічні неполадки. Та Житомирської області 44. Якщо ви пам'ятаєте, то вчора в нас було 7 областей, які подали в своїй звітності за 19 квітня нулі щодо досліджень методом ПЛР. Ми з головним санітарним лікарем Віктором Ляшко розібралися повністю в цій ситуації, що відбувалося, і з цього приводу хочу вам повідомити. По-перше, всі без виключення лабораторій по всіх областях працювали в звичайному режимі, тобто не робили собі перерви. Це було пов'язано, тобто ці нулі було пов'язано з тим, що на Великдень багато людей просто не зверталось до лікарів щодо саме проведення тестування методом ПЛР. Цю ситуацію ми також підтвердили тим, що в нас не було жодних надходжень на гарячу лінію щодо відмови в здійсненні ПЛР. Це перше. Також в нас є ситуація, коли, наприклад, в Чернівецькій області було зроблено 48 досліджень методом ПЛР, було 17 підтверджених випадків, які війшли в звітність, але, на жаль, була суто помилка технічна. Дівчина, яка заповнювала нашу форму, вона поставила 0. По Вінницькій області, де теж був 0, там було пов'язано, що у них були тести на дослідження, але в зв'язку з тим, що треба було дати відпочити так званому амплифікатору, це лабораторне устаткування, яке теж має певний ресурс, і зараз працює 24 години на добу, то зробили таку, штабом було прийнято рішення зробити відповідну перерву. Тепер по інших питаннях, які пов'язані з COVID і те, що робить Міністерство охорони здоров'я. Як і обіцяли, у нас є вирішення питання щодо зарплат лікарів. І тут важливо розмежувати підвищення виплати медичним працівникам за роботу у березні та у всі наступні місяці.
Якщо ми говоримо про березень, то це питання з боку уряду і Міністерства охорони здоров'я вирішено в повному обсязі. Всі кошти державного бюджету перераховані на місця за рахунок медичної субвенції, зроблені всі розрахунки, і зараз ми сподіваємося, що органи місцевої влади та керівництво медичних закладів не буде зволікати і в терміновому порядку виплатить ці 300% заробітної плати за березень всім людям, всім медичним працівникам, які працювали з COVID-19. Друге питання – це питання виплати заробітної плати підвищеної до 300%, починаючи з 1 квітня. Цей ресурс був передбачений в змінах до державного бюджету, які були прийняті на минулому тижні. Президентом України вже підписаний відповідний закон. Передбачено близько 15,8 мільярдів гривень саме на підвищену заробітну плату всім медичним працівникам, які працюють з COVID-19. Підкреслюю, всім без виключення медичним працівникам, які працюють з COVID-19. На найближчому засіданні уряду буде прийнято відповідне нормативне врегулювання, в який спосіб саме повинні нараховувати і цю заробітну плату. Також найближчими днями після цього засідання всі ці кошти будуть перераховані на місця для того, щоб не було жодних зволікань з виплати заробітної плати. Також ми сподіваємося, що місцева влада, яка отримує відповідний ресурс, та комунальні заклади охорони здоров'я, вони теж терміново зроблять відповідне нарахування і виплати заробітної плати. Ще одна така хороша новина для наших медиків. Вже найближчим часом Міністерство охорони здоров'я отримає 71 тисячу костюмів біологічного захисту. Це костюми, які повністю відповідають критеріям і нормативам, так званим нормативам щодо біологічного захисту від інфекційних хвороб. Це все підтверджено відповідними європейськими сертифікатами. Як тільки ми отримаємо ці костюми, вони відразу будуть розподілені по нашим регіонам. Відповідно, перш за все, в ті лікарні, які працюють з ковідом, в екстрену швидку допомогу, в наші мобільні бригади, які працюють з цією коронавірусною хворобою. Ще раз хочу підкреслити, що для нас дуже важливо захист наших медичних працівників, щоб вони не хворіли, і це те зобов'язання, яке держава повинна виконувати. Також ми будемо продовжувати закуповувати як на центральному рівні, так і через місцевий рівень, саме засоби індивідуального захисту. Зараз готовий відповісти на ваше запитання. Дякуємо. Отже, перше запитання від ICTV. Що відбудеться 24 квітня, коли карантин повинен закінчитися? Які рішення ухвалило МОЗ щодо дати і процедури виходу з карантину? І у разі послаблення карантину, чи будуть залишатися обмеження для громадян України і які саме? На найближче засідання уряду Міністерство охорони здоров'я буде виносити постанову щодо продовження дії карантину. Продовжувати ми збираємось до 12 травня. Це продовження викликано нашим рівнем захворюваності, який є, і той небезпекою, яке несе коронавірусна хвороба. В той же самий час Міністерство охорони здоров'я буде пропонувати відповідне пом'якшення цих карантинних заходів. Що це саме може бути за пом'якшення, яке ми будемо пропонувати? Наприклад, прогулянки парками. Але ці прогулянки будуть дуже чітко обмежені щодо кількості осіб, щодо систем засобів індивідуального захисту під час прогулянок. І дуже чіткі критерії будуть виставлені в цієї постанові. Також ми будемо пропонувати, наприклад,
відкриття для відвідування наших музеїв, бібліотек, але також з чітким дотриманням карантинних обмежень щодо дистанції, щодо засобів індивідуального захисту, щодо термоскринінгу на вході до того чи іншого закладу. Також ми передбачаємо ще ряд пом'якшених заходів щодо карантинних обмежень. Але підкреслюю, що всі вони будуть дуже чітко регламентовані, як саме можливо відвідувати той чи інший заклад. Дякую. Наступне запитання від Вєсті. Зараз банки пуповинної крові надсилають своїм клієнтам листи про те, що стовбурові клітини можуть допомогти у лікуванні ускладнень, пов'язаних з коронавірусом. Коли я туди подзвонила і запитала, наскільки це все законно, менеджер сказала, що в березні цього року МОЗ України підписав наказ, яким затвердив законність використання стовбурових клітин для терапії ускладнень при коронавірусі. Наскільки достовірною є ця інформація, чи існує такий наказ, і, можливо, є якісь інші документи, які регулюють використання стовбурових клітин для лікування коронавірусу? Такого наказу в МОЗ України немає. Всі заходи і стандарти щодо лікування коронавірусної хвороби були в нас затверджені. Перший був затверджений 2 квітня, потім туди вносили зміни саме щодо протоколу і стандарту лікування коронавірусної хвороби. Тепер те, що стосується стовбурових клітин. Дійсно, в деяких країнах світу були відкриті клінічні випробування. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки FDA відкрила відповідне клінічне випробування щодо лікування методом стовбурових клітин. Також розглядають деякі країни Європи. В Міністерство охорони здоров'я не надходили матеріали від жодної компанії щодо відкриття такого клінічного випробування. Якщо будуть надіслані відповідні матеріали, то наша група експертів, яка складається з провідних лікарів країни, буде розглядати це питання і приймати вже рішення, яке буде науково обґрунтовано і яке буде 100% по медичних показниках цього методу щодо стовбурових клітин. Дякуємо. І ще одне супутнє запитання від Вєсті. Також зараз українці мають можливість скористатися стовбуровими клітинами для підвищення імунітету. Ця послуга дуже активно рекламується установами, які займаються клінічною терапією. Яка позиція МОЗ з приводу такого засобу підвищення імунітету? Справа в тому, що якщо подивитися на різні наукові докази щодо підвищення імунітету за рахунок стовбурових клітин, то є певні застереження, які дають науковці щодо саме надмірної реакції імунітету, яке може спричиняти більш тяжкий процес перебігу той чи іншої хвороби, в тому числі на COVID-19. Дякуємо. Наступне запитання від обозрівателя. Чому не залучається для експрес та ПЛР-тестів приватні клініки? Це ж зніме навантаження на держресурс. І чи можна на цьому регулювати ціну на ринку, щоб бізнес не користувався панікою? Чому хоча б експрес-тести не роблять масово доступними? Чи існує заборона МОЗу на проведення тестів в приватних клініках? Такої заборони від Міністерства охорони здоров'я не існує. В нас за весь час епідемії методом ПЛР приватними лабораторіями було проведено 3900 тестів. В тому числі 198 цих тестів було позитивних. Вони всі проводяться на комерційній основі. Єдине, що вимагає Міністерство охорони здоров'я, щоб всі позитивні випадки на ПЛР-тестуванні в обов'язковому порядку було повідомлено відповідно наші лабораторні центри, заклади охорони здоров'я, які займаються цим, для того, щоб було проведено епідеміологічне дослідження. Тобто є неприпустимим будь-яке приховування результатів ПЛР-тестування. А так ми повністю це підтримуємо на комерційній основі. Будь ласка, проводьте ПЛР-тестування.
Дякуємо. Ще одне запитання від обозрівателя цього разу щодо лікарського засобу гідрохлорохім. Зокрема, передані МОЗу 3000 упаковок цього засобу, який прописується у більшості випадків захворювання, закінчиться всередині квітня. Як та чим планується лікувати далі важкохворих пацієнтів? В суботу Міністерство охорони здоров'я отримало ще 1400 упаковок гідроксихлорохіну від іншого виробника. Вже сьогодні буде підписаний відповідний розподіл, і цей лікарський засіб буде відповідно доставлений до наших регіонів і буде знаходитися в лікарнях. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні, яке в тому числі ставлять і медичні працівники, це запитання про платні тести. Чому медики змушені самі купувати ПЛР-тести за свої кошти? Міністр обіцяв тестувати медиків кожні 5 днів. Чому медиків змушують платити самостійно? Те, що стосується тестувань медичних працівників, які працюють з COVID-19, це була в тому числі моя пропозиція, яка вже сьогодні буде доведена в відповідному наказі МОЗ внесенням змін до алгоритму. В чому сутність цієї нашої ініціативи? Що всі без виключення медичні працівники, які працюють з COVID-19, знаходяться в групі ризику щодо захворювання на коронавірусну хворобу, будуть тестуватися раз на 5 днів в обов'язковому порядку. Дякуємо, це всі запитання.